Отже, тихо. Зараз розглянемо, як це все, що я вам розповідав у минулій лекції, виглядає у сучасних потокових шифрах. Ми розглянемо два алгоритми, які були довгий час фактичними стандартами, але їх не можна називати стандартами, тому що і наразі їх специфікації засекречені, і те, що ми про них знаємо, це якісь витоки інформації, все таке. Ось. Ми розглянемо ісочний стандарт. Ну, як розглянемо? Я вам покажу красиві картинки потокових шифрів, які туди включено. І так само щодо портфоліо і стрім європейського конкурсу з пошуку гарних потокових шифрів. Так. Значить, в першу чергу, це шифри А5.1 та А5.2. Це потокові шифри, які були розроблені саме для систем захищеного зв'язку у Франції десь у середині 80-х років. Ось. І потім їх взяли для GSM-стандарту у середині Євросоюзу. Ось. І, власне, спочатку був шифр А5, там були А3, А5 і А8. Значить, алгоритм автентифікації, алгоритм шифрування і ще щось, я вже не пам'ятаю, що. Ось А5 оцей шифр. Так от, його потім переробили, і А5/1 – це шифр для Євросоюзу був, такий більш надійний, так? А для оцього варварських там Сполучених Штатів і все прочого, так, там був шифр А5.2, який вони штучно послабили. Тобто вони його перебудували, і він трошки послаблений. Специфікації алгоритмів були засекречені, тобто вони не розголошувались. Ну, власне, як це дізнались? Трохи реверс-інженірингу, трохи колупання у сім-картках, ось, а трохи British Telecom вирішило у 94-му, здається, році провести повноцінний аналіз алгоритму, ось, і передало у університет Бредфорда специфікації, але забули підписати НДА. Ось, ну, відповідно, якщо на університетських співробітників не розповсюджується non-disclosure, то вони взяли і публікували те, що там є. Ось. Так, так що, ну, слідкуйте за це. Так, значить, що ми знаємо про 5.1? Там, так, ну, знов таки, офіційні специфікації досі не опубліковані. Так що наразі воно, ну, ми вважаємо, що це шифра 5.1, воно веде себе як шифра 5.1, воно генерує таку саму, як генерують замкнені реалізації шифра 5.1, але офіційного підтвердження цього немає. Отже, там використовується ключ 64-біти, там є певний аналог початкового вектору, це номер фрейму, бо воно шифрує по кадрам, які, ну, за протоколом GSM використовуються. Так? Там кадри по 228 бітів із певним заголовком. От номер фрейму береться з цього заголовка. Для ініціалізації, ну, знов таки, ключ і оцей початковий вектор заносяться у початкові стани, і потім воно все в холосту ганяється 100 тактів. Ось, перемішується між собою, і потім наступні 228 бітів. Це, власне, є вихідна гама, яка ксориться із тілом фрейму. Ось, на що він виглядає? Це фактично схема нелінійної комбінації, хоча насправді це лінійна комбінація, так? Із нерівномірним рухом. Значить, є три регістри довжинами 19, 22 та 23 біти. Ось. В їх початковий стан заносяться біти ключа, біти номеру фрейму і 10 бітів ще нульовими залишаються. Це окремо надалі в цьому шифрі. Ось. Результати їх ксоряться. Тобто вихідні біти кожного реєстру ксоряться і йдуть на вихід. А тактування йде спеціальним пристроєм, який зветься блок керування рухом, блок контролінг юніт. Як це відбувається? Знімаються певні біти стану 10, 11, 12. І у ті регістри, у яких ці біти співпадають, вони трактуються. Тобто, якщо там буде 3.0 або 3.1, то всі регістри роблять один такт уперед. Якщо там буде 2.0 одна одиниця, то такт роблять ті два регістри, у яких 2.0 або 2.1. Ну, таким чином, на кожному кросі щонайменше два регістри оновлює свій стан. І оскільки результат там ксориться, то відрізнити, яке саме це тактування зробив, ну, вважається неможливо.
Ось. Значить, це А5-1, це такий, який більш звичний варіант. Так? Оце А5-2. Значить, там ті самі три регістри, але тактування відбувається окремим четвертим регістром, який додали. Оце малесенький регістр на 17 бітів, з нього знімаються 3 біти, і вони кажуть, які саме з бітів будуть там тактуватися. Тобто там обчислюється функція мажоризації, ну, повертає чого більше нулів або одиничок. А потім дивиться, якщо результат функції мажоризації співпадає з першим бітом, то тактується перший регістр. Якщо з другим, то другий. Якщо з третім, то третій. Відповідно, функції мажоризації — це квадратична функція, і там з двома з трьох ходів вона точно співпаде. На виході, якщо ви подивитесь, там є нелінійний фільтр. Тобто йде не просто вихід з регістрів, а він також пропускається останні декілька бітів через функцію мажоризації. Ось. І взагалі кажучи, ця схема виглядає складніше, ніж схема А5-1. Але тим не менш вона більш приємно ламається. Ось. Значить, там є багато конструктивних недоліків щодо самої структури і щодо режиму використання. Ну, кажу, то, що там 10 бітів завжди нульові на початковому стані, це ми в тисячу раз скоротили ключовий простір, скажімо. Так? Ось. Ну і потім, коли вже специфікації з'явилися, вже можна було їх досліджувати, побудували атаки. Ну, шифр працює лише 228 тактів, фактично. Так? Але достатньо лише 64 такти, ну, 64 біти вихідної гами, щоб відновити початковий стан. Ось. Складність буде відрізнятися 2.40 для А5.1 і 2.17 для А5.2. Тобто, ну це все, ви його зламали. Ось. Ну, наразі GSM, здається, він ще живий, а в 3GPP його поміняли на алгоритм А5.3. Ну, це насправді шифр Касумі у режимі лічильника, який працює. Ось. Да. Так. RC4 — це інший дуже відомий потоковий шифр. Відомий він, в першу чергу, через свою дуже просту структуру. Він був розроблений Роландом Райвестом, одним з співзасновників RSA Security. Ось, одним з винахідників алгоритму RSA, власне, буква R — це Райвест. Ну, окрім RSA, в нього є ще багато алгоритмів. Деякі з них опубліковані, деякі з них там, претендували на стандарти. Ось. А от RC4 це був проприєтарний алгоритм, вони торгували. Ось. Його специфікація не була опублікована і досі, здається, не опублікована. Ось. Але ну, відновили реверс-інженірингу фактично. Формально, коли ну, той опис, що я зараз буду наводити, його треба називати не RSA, а не RC4, а LH-RC4. Тобто, ми сподіваємося, що це RC4, так? Тобто очікуване RC4. Але ну, веде себе так само, як офіційні реалізації. Значить, які особливості? Це алгоритм, він словоорієнтований. Він масштабується на довільну довжину слова, але зазвичай рекомендують використовувати байти, тобто восьмибітні слова. Ключ має змінну довжину ну, там, до 256 байтів в даному випадку. Структура дуже проста, зараз побачите, і є там окремий стан шифрування, з якого, власне, обирається гама. Гама також генерується послівно, ну, по байту, так? А стан шифрування — це вектор з 2 в степені n-слів, тобто індексів стільки, скільки можливо значень. Так. Ну, тут картинка навіть зайва, але з нею, мабуть, трошки простіше. Значить, що робиться? Ключ переганяється у початковий стан. От я цей слайд забув включити. Я його вставлю, і потім буде презентація з новим слайдом. Ось, коли в нас вже є початковий стан, обирається два лічильника і та й. І на кожному кроці і послідовно збільшується на одиничку. Йод збільшується у відповідності до значення байту SE. Тобто і... Все одно вже потрапили в історію.
Тобто І буде монотонно проходити увесь стан, увесь вектор, йод буде хаотично стрибати туди-сюди. Ось. На кожному кроці ми беремо і 2 байти іти та йоти, і міняємо місця. А в якості елементу гами обираємо елемент з номером, який дорівнює сумі байту SI та SU. Ось. Власне, все. Ося схема. При всьому цьому, схема розгортання ключа виглядає так само, лише там, замість бітугами просто йде. Всі слова позабула. Там ще додаються байти ключа, і воно все перемішується із байтами ключа. Так от, мабуть, наступний слайд, давай. Значить, дуже проста структура, вона вимагала, що там щось дуже просте для аналізу буде. Ніфіга. Тобто специфікації викрили десь всередині 90-х, 94-95 роки, точно не пам'ятаю. І майже одразу було помічено, що там у цій вихідній гамі є статистичні нерівномірності. Там, умовно, другий байт гами там, залежить від трьох інших байтів. Дуже сильно, дуже відмітно, так? Ось. Але до атак ці уразливості довели лише у 2010-х, плюс-мінус. Тобто вже відштовхуючись від оцих статистичних неоднорідностей, побудували конкретні атаки на РЦ-4. Ось. Звісно, в цей період РЦ-4 широко використовувався, тому що він дуже простий, він дуже ефективний, особливо для програмних реалізацій. Ось. Його застосовували майже усюди. Не дивлячись на те, що він запатентований, щоб його використовувати, треба патент для RSA Security щось там робити. Це спричинило появу низки алгоритмів, що схожі на RC4, але не RC4. Тобто безліч модифікацій, що там певним чином це процедуру змішування покращувало. Інші байт-орієнтовані шифри, то також із матрицею стану, з іншими формулами перемішування. Ось. І врешті-решт, наразі, останні 3 роки RC4 вже вважається недосконалим, і від нього поступово відмовляється. Тобто вже в січні 15-го року Google і IBM офіційно сказали, що вони вже не використовують RC4, вони перейшли на шифр Salsa, про який мова піде трошки далі. Ось. Так. Тепер переходимо. Значить, це були два стандарти, які задавали тренди у потокових шифрах, не дивлячись на те, що їх ніхто не знав. Ось. Але всім було цікаво, що там відбувається. Ось. І це тренди 90-х років. Ось. Потім ситуація змінилась. Вже з'явились нові напрямки, ідеї, методи, моделі, класи атак, знов-таки. Ось. І ми трошки змінимо хронологічний порядок. Ми спочатку розглянемо ISO-шний стандарт, а потім конкурс стрім, який до цього стандарту призвів, насправді. Так, значить, сам стандарт 18.033 — це стандарт блокового шифрування. Там, як це водиться в ISO, перша частина — це терміни та визначення. Ось друга частина — алгоритми асиметричного шифрування, третя — алгоритми блокового шифрування і четверта — потокового шифрування. В стандарті передбачено наявність 5 алгоритмів. Тобто це стандарти, за які ISO наразі розписується, що вони надійні. Ось. Чому 5? Тому що вони заточені під різні архітектури. Тобто є алгоритми, які більш ефективні на 64-бітових архітектурах. Є для 32-бітових, є для просто бітових. Є алгоритми, що вимагають багатько пам'яті, є, що взагалі пам'яті не вимагають. Ось. І в залежності від того, яка у вас криптосистема, де ви її будете реалізовувати, можна обирати той алгоритм, що вам найкраще річ. Ми розглянемо 2, мабуть. Це алгоритм Snow. Це, власне, та ідея, якою я завершив попередню лекцію. Snow — алгоритм генератора гами. Це все генератори гами, синхронні генератори гами. Він використовує регістр. Тут в якості комірок 32-бітні вектори, тобто це регістр над полем GF232.
Ось, зворотний зв'язок. Бачите, там є дві константи, альфа, альфа, мінус перші, які множаться у полі скінченому. Так, і просто один з'єм, тобто там всього три знімається. Ось. А саме цікаве, це ось цей скінченний автомат, який використовує модульне додавання, який використовує два окремі слова, ну, яких він запам'ятовує попередні результати. І функцію те, що, якщо я не помиляюся, просто піднесення до квадрату. Звичайне арифметичне, а не у полі. Ось. Ну і відповідно маємо генератор, для якого цей FSM, тобто скінченний автомат, будує дуже гарні криптографічні властивості. І наприкінці всі одної DXOR із AMLV, для того, щоб ще зробити рівноімовірним вибір. Ось. Функція ініціалізації цього алгоритму — це той самий алгоритм, просто він замикається. В нього вихід іде у зворотній зв'язок нашого реєстру. Ось. І отак він трактується певна кількість, там, 200 до 400, вже не пам'ятаю. Ось. Тобто ключ вектор ініціалізації є початковим заповненням реєстру. Потім він вмикається у цьому замкненому режимі. Ключ вектор ініціалізації перемішується між собою дивовижним чином. От, потім він розмикається і починає генерувати вам. Ось. І, власне, так побудовані майже всі схеми ініціалізації в усіх тих генераторах, які вам можуть представляти. Тому, ну, тут я ще сказав, а часто буду про це забувати казати, що там ініціалізація робиться таким чином. Якщо її не робити, то це вважається дуже поганим, тому що безпосередні біти ключа будуть йти на вихід, і якщо там є якісь кореляції між входом і виходом, то ми самі віддаємо інформацію. А тут воно спочатку все перемішується, ну і потім на вихід йде щось. Незрозуміло, насправді. Так. D7. Ну, D7 взагалі від слова децимація. Тому що це алгоритм, який комбінує нелінійний фільтр і стискаючий генератор між собою. Тобто там регістр 192 біти. D7 розрахований на бітові архітектури, тобто на залізу нижчого рівня. Ось. Там до цього регістру, звичайний лінійний регістр, там використовується лінійний фільтр. Це квадратична функція. Вона знімає 13 бітів стану і перемножує суму всіх бітів і суму всіх попарних допутків. Повна квадратична. Ось, ще окремий біт використовується, щоб зробити це рівноімовірним, знов таки. Ось. І це все подається на генератор ABSG. Ну, я вам його описував в минулій лекції. Тобто він вхідні паттерни перетворює у біти. Ось. І є окремий буфер для того, щоб зі швидкістю в нас не було проблем. Тобто він спочатку заповнює цей буфер. Буфер йде для гамування, для маскування послідовності. Ось. А якщо в буфері залишається мало бітів, то він запускає знову генератор і генерує, поки буфер не заповнюється повністю. У D7 поведінка імовірнісна, тобто там є певна імовірність, що ви будете чекати до нескінченності, поки він не генерує. Але ця імовірність оцінюється щось у 2-96, ну, тому вважається, що ви не дочекаєтесь появи такої події, коли вам прийдеться чогось там чекати. Ось. В програмних реалізаціях, в апаратних реалізаціях там просто є якийсь контролюючий контур, якщо що, він викликає синхронізацію ключа. Якщо буфер не заповнюється досить довгий час. Ось. Але знов таки, ймовірність такої події очікується настільки мала, що можна її знати. Так. Ну, от, інші три алгоритми, вони там дуже великі картинки. Там алгоритм Ругі використовує раундову функцію AES. Для нелінійного зворотного зв'язку. Ось. Rabbit насправді дуже цікавий алгоритм, але він не презентований. Ось. Але це один з самих консервативних алгоритмів по такого шифрування, який є. Ну, добре, давайте на Stream. Значить, що таке Stream? В рамках ініціативи eCrypt, європейської ініціативи з розробки портфоліо криптографічних примітивів на усі випадки життя, був проведений відкритий конкурс на найкращі алгоритми потокового шифрування.
Необхідність у проведенні цього конкурсу стало зрозумілою, коли після попереднього конкурсу Нессі, це наприкінці 90-х років, десь паралельно з конкурсом ПС, Нессі обрав криптопримітиви для усіх криптографічних задач. Тобто там і блокові, потокові, схеми цифрового підпису, асиметричні шифри. Ось. Так от, ті 6 алгоритмів, які були обрані у Нессі, були зламані протягом декількох років після прийняття цього портфеля. Ось. Ну, це, знову ж таки, я про це казав, кажу, що буду казати. Потокова шифра, на відміну від блокових, дуже велика різноманітність підходів до побудови, і, відповідно, дуже велика кількість можливих способів їх атакувати. І немає якихось усталених стандартів. Тобто у блокових шифрах є схема Фестеля, є СП-мережа. Є якісь модифікації, але воно все одно буде або щось на кшталт схеми Фестеля, або щось на кшталт СП-мережі. Тут ми окреслили лише 5 великих напрямів, як будувати потокові шифри, і не окреслили, ми відштовхувалися лише від лінійних регістрів, а є інші апаратні засоби. Є регістри з переносом, які не ксорять зворотній зв'язок, а додають, і ще пам'ятають, що було на попередньому кроці, бо під переносом враховують. Ось, є багато чого. Ось. А врешті-решт, конкурс йшов 4 роки, стандартно в 3 фази. Наприкінці було прийнято портфоліо з 8 алгоритмів у двох класах. Клас алгоритмів для програмної реалізації, вони вимагають трохи більше ресурсів, і там ключі довші, там ключі 128 бітів. І клас алгоритмів для потокової, що ж я кажу, для апаратної реалізації. Там вони менш вибагливі до ресурсів, ну і відповідно там ключі скорочені до 80 бітів. Так от, прийняли портфоліо, через півроку один з алгоритмів прийшлось видалити, бо на нього побудували атаку. Таку суттєво. Так, ну, 7 алгоритмів, що залишилось, наразі вважаються стійкими. Бо 10 років пройшло, їх ще не поламали. Вони вже пройшли через усі ці горнила. І бачите, є шифр Rabbit, який увійшов у ісошний стандарт. Так, інші не увійшли. Ось. Є 4 алгоритми для програмної реалізації і 3 для апарату. Ну, власне, ми зараз розглянемо Salsa. Salsa — це лише один алгоритм з сімейства. Сімейство налічує 3 підсімейства. Алгоритми Румба, Salsa і Чача. Там насправді цю назву, я можу помилятись, але назва йде від того, як перемішується стан шифрування. Він якось такими кроками, що дуже нагадує якісь латиноамериканські танці. Ось. Але я можу помилятись, це підсвідомо щось підказує. Значить, що це за алгоритми? Це алгоритми, які словоорієнтовані і мають RX-дизайн. Тобто у схемі шифрування, у процедурах шифрування і розшифрування використовується лише модульне додавання, побітове додавання та циклічні суми. Жодних інших операцій. Ось. З цього одразу випливає, що всі шифри природнім чином масштабуються. Бо ані модульне, ані побітове, ані циклічне додавання не залежить від довжини вектору. Ви можете збільшити довжину вектору вдвічі, всі операції залишаються такими, як є. Так? Ось. Там стан шифрування — це матриця з 16 слів, і взагалі він схематично дуже нагадує АЕС. Ось. Але це не АЕС. От, окрім матриці шифрування, від того і версії майже нічого не залишилось. Там використовується певна функція Quarter-Round, зараз подивимося, як вона виглядає. Вона перемішує 4 байти. Такий аналог мікс-флоу. Але тут він кожен стовпчик оброблює. А потім, в залежності від того, як специфікацію читати, це буде або кожен рядок, або діагональки. У Salsa було 20 раундів такого виду, тобто один раунд — це от 8 квартер раунд. Щось дивне, я сказав. Там, здається, ці 20 раундів — це 10 дабл раундів, один дабл раунд — це 8 квартер раундів. Ну, один раунд — це 4 квартер раунди, що логічно, так? Треба відкрити специфікацію на рівні.
Ну, але так, 20 раундів автором Денілом Дрозштейном вважалось надійним, але, ну, трошки там з швидкістю щось було не те. У Естрімі прийняли портфоліо версії з 12 раундами. Це все одно надійно, навіть сайцію з 12 раундами ще не поламали. Ось, і воно, звісно, швидше, у, там, скільки, на 40%, так? Ось. Є ще сальса з 8 раундами, ще більш швидка. Але от її, здається, вже якось почали ламати. Щось там вже якісь роботи поставили. Ось, у алгоритмі Чача оцю функцію платеран просто замінили на більш надійну. Тобто вона має кращі характеристики щодо ламаних ефектів і щодо Росії, щодо властивостей. Ну, власне, ось так виглядає функція платеран у сальсі. Бачите, вона складається з 4 етапів. На кожному етапі оновлюється значення 1 байта. Як оновлюється? Береться 2 байта, складається, циклічно зсувається, ксориться. Все. Потім на наступному кроці те саме, але з іншим циклічним зсувом. Пишіть, бачите? Угу. Добре, ось. Ну і так, поки всі 4 байти не оновлюються. Дуже добра ідея, це типу фрініш. Так, тобто у сальсі оці квадраунд, 4 кроки робить, на кожному кроці оновлює значення 1 байта. Ось у чачі, тут трошки складніша функція, тут на кожному кроці оновлюється одразу 2 байти, але знов таки, додавання, ксор і циклічний сур. І все. Значення циклічних сурів трошки інакше. Ось. Ну, наразі з усіх потокових шифрів, мабуть, сальса найбільш перспективний. Ось, ну, сальса і чачу. Так, з них побудували геш-функцію Blake, яку не прийняли в якості стандарту SHA-3, але вона була фіналістом. Наразі вона одна з найшвидкіших геш-функцій, які є. Ось. Ну і я ж кажу, IT-гіганти потрошки переходять саме на сальсу з усіх потокових шифрів. От, для програмних реалізацій. Так, тепер шифри для апаратних реалізацій. Тут просто дві картинки буде, що, бо там специфікації вони дуже такі. От я кажу, що тут вже DTX-функція 6 степеня, специфікація вона наведена повністю в алгебраїчній нормальній формі. Ось. Так, що бачимо в грейні? Тут знову комбінація. Комбінація нелінійного регістру із функцією нелінійної комбінації. У нас є лінійний регістр, він певним чином керуючий, так? Є нелінійний регістр. У нелінійному регістрі використовується функція 6 степеня для зворотного зв'язку. Більш того, у зворотний зв'язок втручається лінійний регістр. Що вже добре, так? Потім з лінійного і нелінійного регістру обираються певні біти, які йдуть на нелінійну комбінацію. Там функція 3 степеня, ось, але від 5, чи то більше кількості змін. Ось. Ну і окремо бід знову на вихід, щоб зробити вихід рівним нулю. З грейном, ну знов таки, нелінійний регістр не піддається аналізу, але його не зламали, а намагались не зламали. Найкращі атаки, які мені відомі, вони використовують збої. Тобто це атаки на реалізацію, вони втручаються в процес роботи. Ну, збої в даному випадку це просто зміна певних бітів у початковому стані чи у проміжному стані, як війна. Ось. Потім порівнюються результати у коректному роботі і у некоректній роботі. І з цього випливає певна інформація. В даному випадку інформація представляється у вигляді певних систем нелінійних рівнянь. Ось. І ну, потім на цю систему напускається SAT-розв'язувач якийсь. Ну, воно зводиться до задачі SAT, задачі виконуваності. Ця задача не поповна, вона не розв'язується. Але іноді, може так повезе, що вона розв'яжеться. Ну ось, саме те і виконують автори таких атак. Ось. Ня? Так, ну і наступна це... Найулюбленіша моя картинка — це шифр тривіалі. Ось. Я її використовую завжди для логотипів поняття потокових шифрів взагалі.
Ось, насправді, що таке тривіум? Це три регістри. Ну, тому і тривіум, власне. Ось, а їх тут можна побачити, воно між, ну, оце, круг ділиться на три частини точками зйому, то, власне, це три регістри. Ці регістри замкнені один на один. Тобто вихід одного втрачається в роботу наступного і так по цьому. Ці регістри є квадратичними. От якщо ви побачите цю пімпочку, це множення. Ну, логічно так. Ось. Із таких пімпочок тут лише три штуки. На кожному регістрі по одній. Ось, вибачте. Я певно на лінії на зворотній зв'язок. І вихід комбінується з виходом всіх трьох регістрів банальним ксором, ну, знову таки, функцію з максимальним корекційним. Ось, початковий стан в одному регістрі заповнюється бітами ключа, в іншому бітами стартового вектору, в третьому константами. Потім воно все вголостую працює, поки все не перемішається. Що це 448 партій? Ну там якесь велике число, так? Після чого він починає приймати. Ось. Це, мабуть, найпростіший взагалі потоковий шифр із сучасних, який не зламали. І не те, що нас зламали, а, ну, знов таки, окрім атак збоїв, які просто порушують роботу цього пристрою, інших нормальних атак на ньому не існує. Ну, або ж я їх не бачу. Теж можливо, так? Ось. І, ну, воно красиво. Подивіться, воно красиво. Ось. І для апаратних реалізацій дуже ефективно. Ламають шифр Bivium. Це аналог шифру Trivium, але там всього два регістри замкнені, а не три. От Bivium ламається на ура. Trivium вже не ламається. А навіщо? Чим менше регістрів, тим швидше він працює. Так, ну, власне, на цьому ми завершимо наш цикл лекцій з симетричної криптографії. Насправді, після цього йде лекція про джерела випадковості та випадкові послідовності, але ми вже прочитали, тому наразі все. Дякую за увагу. Так, ну все. Завершення.